Ну що ж, друзі, як і обіцяли, просто зараз будемо знайомити вас з Дніпропетровським музичним клубом під назвою «Чай». Льошка, починай. Так, друзі, в нас в гостях саме знаходиться керівник та музикант, а саме це Ростислав Шептикін, друзі. Але це ще не все. Також у нас в гостях знаходиться поет Тимофій Федорець, також поетеса Тетяна Волкова, поетеса Анастасія Гришко, а також музикант Паша Коробков і Валерія Олейник. Просто гарна людина звертала до нас сьогодні. До студії. Доброго ранку, друзі. Взагалі розповідайте, як ваш ранковий настрій, чи важко було прокидатися в цей такий ранок останнього робочого дня тижня? Настроєння отличне, несмотря на те, що дуже важко було рано просипатися. Ти такий, знаєш, настроєння. Хоча на самом деле все дійсно дуже добре. Отже, у чому полягає діяльність вашого музичного клубу? Це дискусійний формат або концерти даєте також? Концерти даємо також. Вообще формат состоит в том, что это один из таких сейчас очень много клубов, там, литературных, поэтических разных, но у нас изначально это планировалось как музыкальный клуб, и, ну, в принципе, сохранилось, несмотря на то, что, естественно, поэзия вплетается. Приходим, играем, разнообразные происходят именно мероприятия какие-то тематические. Предварительно мы с организаторами, ну, как я один из организаторов этого клуба, договариваемся о какой-то интересной теме, которая была бы интересна для всех, и потом уже собираем данные о том, кто бы хотел выступить, всем предоставляем возможность. Всегда рады, если есть какие-то энтузиасты. Ну, а дивись, Ростик, це виступи саме виконавців, які грають свої власні пісні, чи, можливо, це там тематичні вечори, такі концерти, це триб'юти, тобто ви просто переспілюєте? Є триб'ют, да, було у нас два триб'юта, триб'ют групи Beatles і триб'ют групи Spleen. От, собственно, Паша очень хорошо тогда нам помог в этом деле, он много сыграл песен этой группы, и мы были очень рады. Сам Битлз чи Сплин? Нет, Сплин. А на Битлз мы открыли тоже двух ребят таких хороших. К вам приходили ансамбль «Конваль». Вот Максим Рыжков там играет. Они так внезапно как-то ворвались тогда к нам на вечер и отыграли. Максим дуже полюбляє взагалі гурт Битлз. Ми нам тому рушимо на один рік і співає дуже чудово. Так. Весь вечер отыграли, все были очень счастливы. Вот именно в этом и вся прелесть данного клуба, что открываются вот такие талантливые люди, и как-то узнаешь о них и радуешься, что они существуют. Не можна запитати, чому така приємна та солодка ранкова назва «Чай» у вашого клубу? Это прекрасный вопрос. Мы всегда начинаем наши мероприятия именно с этого вопроса, и обычно на него отвечает Денис Федоренко, которого сейчас нет, он организатор, ну, один из организаторов, вот еще Герман тоже организатор. И он отвечает очень длинно, но я сейчас отвечу коротко, и как все на самом деле было, и вы все запомните. В общем, начинали все это дело Герман и Денис. Они пришли в школу номер 66, где изначально проходили наши встречи. Вот спасибо руководству этой школы, что они разрешили нам проводить там встречи. И нужно было придумать быстро название. Вот директор сказал: да, мы не против, только нужно как-то это все оформить, нужно название. Ну и вот такое короткое запоминающееся слово, и которое быстро пришло в голову, это и был вот как раз «Чай», который, кстати, ну вот впоследствии как-то даже отражает ну саму какую-то суть, да, вот нашего клуба, и почему мы продолжали свою деятельность, именно хотя были какие-то проблемы, потому что всегда люди говорили, что очень тепло, хорошо на мероприятиях, вот
как-то п'ємо там чай і слухаємо прекрасне. Тепло та затишно. Друзі, я хотів нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, у нас є телефон студії, це 794-5336. Якщо у вас виникають запитання, можливо, до нас, можливо, до наших гостей, до клубу «Чай», телефонуйте, будемо раді вас почути в прямому ефірі. Так, дійсно, ми чекаємо на ваші дзвіночки. Я хотіла запитати, чи обмежуються ваші заходи виключно музичним напрямком? Чи мають місце і театральні вечори та фотовистави? Ну, театральних постановок у нас не було, наскільки я пам'ятаю. Не було. Так згадуєш таки так. Перший повний вечір, другий повний. Поезія зустрічається. Но в таких разумных пределах, то есть, чтобы это все не надоедало. Потому что есть специально для этого литературные клубы. И в каких-то фото-выставок тоже пока мест не было, хотя хорошая идея. Кстати, ось так народжуються нові креативні думки з приводу подальшого діяльності клубу. Тобі процент за ідею. Друзі, до речі, знаємо, що у вас є на кожному зібранні клубу, у вас є фотограф, який так само робить фотознімки, так і робить такі фотозвіти. Просто зараз маємо змогу подивитися один з таких фотозвітів з одного вашого зібрання. Можливо, з іншого. З різних. З різних, так? Прямо зараз, друзі, дивимося фотозвіт саме клубу «Чай». Так, дійсно, якщо є така можливість, давайте подивимось на ці фотографії, а ви так тоді їх прокоментуєте, так? Хорошо. Да, я хочу сказать, что все фотографии... Вот на плазмах, Ростик. На плазмах, все фотографии у нас представлены вот фотографом, которого зовут Таня Чух. И, в общем, вот это была фотография Виталины, это мои ноги. Это прекрасная Настя. Вот это в консерватории у нас был вечер кинематографа. Потом вот на пляже мы собирались летом, было здорово. Вот Максим, собственно, играет в консерватории. Это вечер сплина. Это, да, был вечер сплина. Вот еще Максим, я очень много Максима выбрал. Он хорошо получается. Вот, это гитара. Собственно, я хочу сказать. Такие комментарии, так, это девчата. Вот это девушки смотрят, да, они очень... Ну, я пытался, да, на самом деле пытался выбрать побольше фотографий именно с такими вот людьми. Да, вот один из наших хороших тоже дизайнеров, Лёша. Вот, это прекрасная фотография, сделана в консерватории. Я не помню, на каком вечере. По-моему, это тоже сплин был, да, это был сплин, и Тане тоже нравится эта фотография, не знаю. Она именно молодец вот в том, что ловит хорошо момент. Это Александр Чернов, поэт наш, да. И это в школе была встреча, посвященная любви, кстати. Так, называлась... недавно сам он был в нашем эфире, так аж читал вещи. Да, да, он такой. Читает. Бывает в эфире, читает вещи, так? Мені здається, точніше навіть не здається, я впевнена в тому, що ось подібні заходи, подібні ваші вечори і взагалі існування такого музичного клубу є ще одним доказом там для дорослих, які не завжди вірять в те, що молодь там прагне чогось дійсно творчого, дійсно такого конкретного. Ось вам приклад, шановні друзі, ті, хто сумніваються. Ось, будь ласка, молодь збирається, молодь творить. До речі, такі музичні клуби, я так розумію, існували у наших батьків за їхнє студентство. Так. Можливо, там музика була повернення... трохи інша, ні, Бітлз був. Повернення таке традиції виникає. Як взагалі часто збираєтесь клубами, чи є у вас певна кількість постійних відвідувачів? Є вже якісь тенденції такі? Так, да, постійні зрителі є, і їх доволі таки багато, і вони періодично говорять нам, коли наступна зустріча, коли наступна зустріча. Сейчас немного проблематично это. Вот расскажу о сложившейся ситуации. Сначала проводили мы с периодичностью раз в неделю эти встречи, потому что людей мало было и особо как-то, ну, материал был, что делать. Потом начали проводить там раз в две недели, потому что нужно было уже лучше готовиться, люди начали приходить. И мы видели, что им это нужно. Уже на вас была ответственность. Да, так? Была определенная ответственность. Вот. Мы с весны
переехали в консерваторию, да, тоже спасибо огромное вот руководству консерватории, что предоставили нам помещение на такой довольно длительный срок, вот мы практически всю весну там были, провели там 4 мероприятия, по-моему, или 3, и раз в месяц, по-моему, они проходили уже эти встречи. Еще одну встречу провели летом, и вот сейчас мы как раз, кстати, так оно все сложилось, спрашивали у нас люди, когда уже будет возобновление этого сезона, и мы создали встречу, в которой хотели услышать отзывы людей, что они хотят видеть в дальнейшем, потому что мы сами немного запутались, что мы хотим от этого. Но сейчас нет помещения, вот я так к этому плавно. Тобто, власне, клуб знаходиться у творчому пошуці, да. Плюс до того, що й у пошуці приміщення, де можна було б продовжувати ці зустрічі. Тож, друзі, знаю, що нас дивиться багато людей, які дійсно... У кого є вільна квартира? У кого дійсно є вільна квартира? Формат квартири, які зберігається, ні, насправді багато людей дивиться, ті, які дійсно зацікавлені у розвитку творчості у місті Дніпропетровську, що нам дуже потрібно. Якщо є якісь ідеї з приводу творчого розвитку, з приводу того, де можна було б зустрітися, тим паче за вікном, на жаль, вже така погода, що дійсно на пляжі зустрічатися вже не час, тому підтримуйте. Можливо, є навіть якісь конкретні пропозиції, можете телефонувати зараз та висловлювати їх в ефірі, адже ми працюємо в прямому ефірі. Так, Роза, хотів ще тебе запитати щодо тематик ваших зборів. Так, ти говорив, що там кожні збори – це там різна тематика. Як взагалі шукається там тема того чи іншого збору і щодо останнього збору? Як обирається актуальність? Так, і щодо останнього збору, саме якої тематиці він був присвячений? Це хороший вопрос. Я взагалі... Дякую. Взагалі, дуже люблю от іменно... Когда все зарождается, вот это таинство какое-то, когда ты являешься организатором, и вот мы так собираемся втроем где-то, неважно где, или у кого-то дома, или в какой-то кофейне, и начинаем думать над тем, что было бы интересно для людей, что было бы интересно для нас, естественно, потому что мы как организаторы, и мы должны этим проникнуться. И как-то идеи подаем, слушаем друг друга, приходим к чему-то общему, ну и вот, собственно, потом создаем встречу, и люди пишут: «О, какая крутая тема, спасибо большое». Да, обычно так и бывает. Тобто колективним розумом все відбувається. Да, ти говориш, ви втроєм собираєтесь, так ви соберітесь втроєм, прийдіть кому-нибудь в гості, позвоніть. Здрасте, а ми Ростик, там Денис і Герман. Ми у вас встречу хочемо провести. Ну да. Собственно, квартирний вопрос рішов. А, последняя встреча була на пляже, як я говорив, охлаждающий чай она называлась. В принципе, не знаю, насколько она получилась успешной. Она получилась хорошей именно потому, что просто мы собрались летом и увидели друг друга, потому что летом обычно люди разъезжаются, как-то не имеют возможности встретиться, а тут такое событие, и все, в общем, собрались, пообщались, обменялись чем-то светлым и разошлись счастливо. Кстати, я тебя видел в этот же день. Лешка був, и про це ми зараз можемо, я так розумію, це зможемо побачити на відеоверсії цієї зустрічі, правильно? Ви принесли з собою відео. Ну що ж, пропонуємо просто зараз його подивитися. Thank you.
послухали трішечки виступ музикантів, власне, і просто зараз маємо змогу послухати наживо виконання пісні від наших гостей, точніше від Павла Коробкова, який також, я так розумію, учасником клубу «Чай». Да, «Єдинажды был», к сожалению, только «Єдинажды». Вот. Ростик, к сожалению, ты чуешь? Ну, я думаю, ребята будут разрастаться, мы всей группой придем как-нибудь и грохнем. Песня не очень утренняя, но бодрящая. Солнцем напоен, полный привет. Времени нет, выхожу на свет. Пойман, смыслом наполнен, радужный бред. Крылья комет миллиарды лет. Даже зная, что дальше я глуп, как дитя, снова шутя, только здесь и сейчас. Мальчик, не терпящий фальши, вернулся сюда. В ладонях звезда, что же я так подарунок від Паші Коробкова та музичного клубу «Чай», який просто зараз знаходиться у нашій студії. Після гороскопу повертаємось до спілкування. Друзі, також всім любителям музики хочемо за талочку ще раз сказати, що цими вихідними на Дніпропетровському державному в програмі «Музика» ви можете почути дует з Одеси під назвою «Джоль», саме як дівчата грають такий «Feel Experimental Jazz». Отже, 1 жовтня о 23 годині та 2 жовтня о 18-й вмикайте Дніпропетровський державний та насолоджуйтесь якісною музикою разом із нами. А також гуртом «Джоль». Звичайно. Ну що ж, друзі, знаю, що музичний клуб «Чай» восени святкує своє день народження. Вже є ідеї з цього приводу? Звісно, ідей дуже багато.
Помещения нет, все здорово, поэтому находим помещение, создаем встречу, приходите, вход бесплатный, все будет здорово и все вместе хорошо проведем время. І розтаки, де виникла спонтанно, знаєш? Подарунок на день народження, знайти приміщення. Так, ну саме ідея з цього приводу. Дивись, у вас клуб «Чай» називається. Є дуже багато спонсорів, саме які виготовляють чай. Надійсь собі спонсора, там, не знаю, там не буду говорити марки, так, хай там купує приміщення. Не шукає, купує хай приміщення. Ні. Зря, так, так. Ну що ж, музику вашу ми вже почули, навіть побачили відео і фото, але поезія ще є однією важливою частиною вашого клубу. І поети зараз присутні тут у студії, і хочеться почути всіх вас сьогодні. Да, я хочу, от, щоб поети почитали ще. Таня Волкова, пускай почнеться. Да. Так, у меня микрофон есть, не люблю начинать, хотелось бы сказать пару слов по поводу клуба «Чай». Это, наверное, гениальная идея, на самом деле, создать такой клуб. Это место, можно назвать, как своеобразный открытый микрофон. Куда ты приходишь, там сидят аудитория, молодые люди, такие же, как ты, ты выходишь, просто показываешь свой талант, что ты умеешь. Никто тебя не останавливает, все хвалят, давай, еще. И на самом деле это круто. Я, ну, такого я бы в Днепропетровске больше не встречала, именно такой атмосферы, чтобы можно было прийти и показать себя, и посмотреть на других. Ну вот сейчас моветон, да, если поэты знают наизусть свои стихи, это у нас бумажка. Ну такой один стишок прочитаю, не сильно негативный. Но не сильно. Для меня непривычно. На українській мові. Супер. Що змило моє натхнення, напевно, весняний дощ і мокрий нестерпний дотик це калюж до моїх підошв. Я сиджу у вологих джинсах і чекаю появи Христа. Він прийде і скаже: Таня, твоя доля легка і проста. Не дивись на похмуре небо, не чекай від нього біди. Хай плаче воно, йому треба, головне, щоб не плакала ти. Засинай, мої долоні заспокоїть, бо я Божий син. Покладу їх тобі на скроні, і ми двоє станемо одним. Я чекала і чекаю Бога, і дощу не залити вогонь. Я і зараз відчуваю на скронях теплий дотик його долоні. Спасибо большое Тане, да, что она пришла. В общем, хочется еще послушать других поэтов. Вот Настя, пускай что-то расскажет. Так, друзья, Анастасия Гришко, також поэтесса. Прямо зараз будемо слухати саме творчість Анастасии. Я пришла в чай, вот как раз это было прошлой осенью. Как секта, как секта, да. Я упала в чай. Я первый раз попробовала чай 3 года назад. Я немногих знала тогда, и это было здорово, потому что это было очень ново для меня и было интересно. Вот, я пришла второй раз. Ростик проводил как раз тогда, это было еще в школе. И было очень здорово. Он тогда говорил, что у него не очень хорошее настроение, но он так улыбался мило. И я пришла еще, а потом еще. Вот, и... Да, и, собственно, я начала тоже, вот буквально с прошлой осени, выступать и читать на публике. До этого очень было страшно. И... Саме власну поезію, так? Да. Ну, прямо зараз маєш змогу на весь Дніпропетровськ прочитати, так? Також на українській мові буду читати. Ми тільки за. Рано вранці на синій орбіті свіжим вітром жовтого меду я заступила в тисячоліття на варту змін в степу без намету. Трохи сльозила димом у зорі, гойдала пісню в кишені звітно. Філе бажання трохи прозоре, тобі розхристанім, непривітнім, ніщо не варте, окрім веселки, нічим не снідає, окрім кохання. На повний шлунок знати нелегко стежки мрійливого спотикання. Не зарікайся бути постійним і не поспішай зникаючим видом. Не роздратуй собі сни снодійним, не стань недійсним, як мої діти. Я написала уже ту пісню, що не зіграю, тільки майбутні. Не вистачає для флейти кисню, терпіння для гітари чи лютні. Якщо б я мала 4 спроби, я б все зробила саме як треба. Я б запекла з родзинками здоби
і не пустила б тебе до неба. Сиджу на плитах, рано темніє, ногами бовтую темну воду. Виходить, входжу в світ, як умію, виходжу завжди з чорного ходу. Ми повернемось суспільно в місто. Як все згадаєм, то буде сплеску. Я позбирала не все намисто та нанизала на тоншу леску. Намисто висне на голій шиї, більше нічого я не тримаю. Ні зла, ні смутку, ой, не сміши, бо все я так близько серцю приймаю. До мене підповзають тварини, одна посміхне, інша надурить. Я засинаю за 2 хвилини. Я засинаю, доки він курить. Анастасія Гришко, друзі, тільки на Дніпропетровському державному прямому ефірі. Тимофій, але я знаю, що ти також є поетом. Я також є... Так, звісно, я тебе розсіслав. Валерія Олейник, гарна людина, так? Гарна людина. Ростик, вибач, будь ласка. Гарна людина, Валерія. Так, зараз у нас з Валерією один мікрофон на двоих, і хотілося б услышати від Валерії пару слов. Я хочу просто сказать, что, ну как, я собрал здесь вот людей именно разных, вот есть там поэты, музыканты, и ну, огромная часть нашего клуба — это хорошие люди. Спасибо им большое, что они приходят, что они приносят сладости, что мы их, что они создают атмосферу. Вот Валерия — одна из них, и она всегда нам помогает в организации, там, в общем... Создание атмосферы. На самом деле, я очень рада, что существует этот клуб, что существуют эти люди, что я их знаю. И сейчас я чувствую, что подобные мероприятия, они важны, чтобы люди просто встречались. То есть есть повод, есть клуб, да, вот это просто, это повод. То есть чай, музыка, поэзия, еще что-то. Но мы не идем просто гулять, да, там, не собираемся, не идем на набережную, мы идем в конкретное место. У нас уже что-то вот есть, так, какой-то план. И мы приходим и просто проводим вместе время, и не бездумно, не... То есть творчество, это музыка, это же творчество, и когда люди собираются в такой творческой атмосфере, это совершенно другой уровень общения, это по-другому раскрывается каждый человек, и я считаю, что за такую встречу, это там длится 2 часа, да, или 3, не знаю сколько, можно друг друга узнать намного ближе, чем общаясь вот в каких-нибудь даже тусовках, там, в клубах, не знаю. Это очень-очень близкое общение, оно очень душевное, люди раскрепощены, и я считаю, что каждый должен попробовать прийти к нам. Люди, вылезайте из интернета, придите в чай. Из соцмереж, так? Да, то есть это лучше, это намного лучше. Это настолько живо, это ты живешь каждую секундочку, когда там находишься. Ну, приємно чути щирі слова, дійсно, в тебе щирі. Друзі, чесно, ефіру залишилось не дуже багато, у нас ще залишився ще один поет, так? Да, Тимофей. Тимофей Федорець. Тобі слово, мікрофон в руки, каже, так? Так, ну я скажу, що я був кілька разів в клубі «Чай», ще в школі один раз і влітку на пляжі, але більше в якості глядача. І прочитаю вам свою одну поезію невеличку, щоб не затримувати людей. Добре. На якійсь дивовижній гойдалці він завжди по життю знаходився, вибираючи поміж совістю і тим, що залишилося. Не завжди він мав силу втриматись від спокуси, що надавалося. Але коли все ж вдавалося, він почувався щасливим. Дуже сонячно! Супер! Майже завершили на такій позитивній ноті, так? Абсолютно. Ростик, ти нас будеш чомусь радувати сьогодні? Конечно, улыбкой. В общем, я еще хочу сказать, что вот у Тимофея, я ему говорил, чтобы он сказал о своем вечере творческом, вот, который состоится, когда, Тимофей, скажи мне? 6 жовтня в библиотеке ДНУ, да. 18:30. Приходите, будет здорово, приходите на мероприятие эксперимента, приходите к нам в музыкальный клуб, мы верим, что мы найдем помещение и все будет здорово. Спасибо вам большое, что дали нам время. Та вам дякую, що завітала, так. А, друзі, є ще хочемо раз, побажати, щоб найголовніше у вас з'явилося приміщення. Тому що ідея є, бажання є, є творчі люди і є що говорити і доносити. Тож хочеться побажати, щоб до вашого дня народження і навіть раніше все ж таки у вас з'явилася ваша творча домівка і все у вас було добре. Розвивайтеся і продовжуйте свою справу. Спасибо большое. Так, і наостанок хотілося б ще послухати одну пісню саме від нашого гостя, від Паші Коробкова, перед тим, як ми будемо прощатися, так? Так, дійсно, ми зараз прямо скажемо всім па-па, до побачення, друзі, гарного настрою, слухайте гарну музику,
залишайтеся з Дніпропетровським державним. Друзі, кілька слів. Всього прекрасного. Все, друзі, на все добре. Так, Давочка Маньковська, Яшка Вієвський, тільки для вас на Дніпропетровському державному. Музичний клуб «Чай» та Паша Коробков просто зараз грає для вас. Я напишу письмо туда, где видно землю, как светлячка, что в небе рисует круг и улетает в ночь, оставив нам мысли и сны. Пугает ночь тех, кто идет на свет и видит звезды в небе, огни вокруг и голоса поют. Можно подпрыгнуть так, что земля не удержит мысли и сны.